Бог забезпечує свій народ. Господь дав можливість своєму народу вийти з єгипетського рабства. Але, незважаючи на чудовий Божий захист та турботу, люди постійно скаржилися. Вони забували, що Господь забезпечив їх фізично. Вони забували, що Він забезпечив їх духовно. Вони забували, що Бог дбав про їхні повсякденні потреби. Вони забували, що Господь керував ними. Вони забували, що Бог забезпечує нас усім необхідним. Ми з вами сьогодні схожі на ізраїльтян. Дуже швидко всі ми можемо забувати, як багато Господь зробив для нас. Бог обрав Мойсея, щоб вивести євреїв із Єгипту в землю, де вони матимуть все необхідне. Після того, як люди покинули Єгипет під проводом Мойсея, Бог надзвичайно врятував їх, провівши через Червоне море. Коли вони були в пустелі, прямуючи до обіцяної землі, через 3 дні у них закінчилася вода. Народ прийшов до місця, де була вода, але вона була гірка, і люди не могли її пити. Замість того, щоб довіритися Богові, вони почали скаржитися Мойсеєві. Бог зробив чудо, і вода стала придатною для пиття. Потім у євреїв закінчилася їжа. І знову, замість того, щоб довіритися Господу, вони почали нарікати, стверджуючи, що в них була чудова їжа в Єгипті. І навіщо Мойсей привів їх сюди, щоб померти в пустелі? Бог подбав про їжу, пославши з неба хліб, який назвали манною. Ізраїльтяни все ще були незадоволеними і скаржилися Мойсеєві, що вони не мають м'яса. Отож, Господь послав 1000 перепелиць, що прилетіли до табору. Ізраїльтяни зловили їх і приготували перепелінне м'ясо. Коли ізраїльтяни продовжили свій шлях, у них знову скінчилася вода. Замість того, щоб довіритися Богові, вони знову почали нарікати на Мойсея. Але Господь і цього разу подбав про людей. Коли Мойсей вдарив жезлом об скелю, ринула вода. Мойсей був лідером. Йому було дуже складно дбати про таку кількість людей. Він дуже втомлювався, бо люди приходили до нього зі скаргами цілий день, від самого ранку і до пізньої ночі, щоб Мойсей судив їх. Тоді Мойсеєвий тест порадив йому призначити інших лідерів, щоб вони могли допомагати йому. Це знову був Божий спосіб забезпечити свій народ. Але люди легко забували деякі основні правила, яких вони повинні були дотримуватись, аби усі могли жити в мирі один з одним. І знову у Бога був план, як допомогти своєму народу. Так само, як сьогодні Господь має спосіб подбати про нас і допомогти нам. Бог знав, що ізраїльтянам потрібні правила, які вони зможуть виконувати. Тому Бог наказав Мойсею піднятися на гору, де дав 10 заповідей. Правила, які повинні були допомогти людям любити та слухатися Бога. Але замість того, щоб дотримуватися 10 заповідей, народ не слухався. Проте Господь продовжував забезпечувати їх. Бог вирішив, що через непослух людей не дозволить їм увійти до нової обіцяної землі. Він сказав Мойсеєві, що ізраїльтянам доведеться залишатися в пустелі на 40 років, аж доки все старше покоління помре, і тільки наступне покоління зможе увійти в обіцяну землю. Упродовж 40 років Бог продовжував турбуватися про свій народ. У євреїв був хліб із неба, м'ясо та вода. Господь подбав про них, але їхній непослух мав наслідки.